рамках 23-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу Хмельницьке Поділля вдома приймає одеську «Жемчужину». Попередня їхня зустріч закінчилася для хмельничан поразкою. У першому колі змагань клуби зіграли з рахунком 5-0. Тож, чи вдасться Поділлю цього разу взяти реванш? У ворота одеської «Жемчужини» футболісти Поділля поцілили один раз. Цього для перемоги їм було замало. Суперник тричі продублював влучання, тож Поділля залишилося без додаткових 3 балів, як і в попередньому матчі з кременчуцьким «Кременем». На виїзді хмельницький клуб програв з рахунком 1-4. Наступає на ті ж самі граблі, великі проблеми у нас є. Мінчуге в центральній зоні сьогодні. Більшість футболістів виконали установку, мені подобалося. Самоотдача, конечно. Вот. Но грубейшие ошибки в обороне, нам сложно играть против таких команд, как «Жемчужина», сейчас «Горностаевка», потом у нас выезд в «Винники». Для одеситів, чия команда до цього туру очолювала 3-ю сходинку в турнірній таблиці чемпіонату, перемога в Хмельницькому – черговий крок вперед. Проте, кажуть у клубі, зробити його було непросто. Ми чекали дуже тяжкої гри, і так і вийшло. Суперник нам навязал очень вязкую, очень плотную игру. В принципе, очень много проблем создал нам. Ну, молодцы ребята, справились, постепенно выровняли, ну и добились того результата, который мы рассчитывали получить в этой игре. Для Поділля це друга поразка цього року в другій лізі чемпіонату України з футболу. На рахунку клубу також є одна нічия в матчі з Нікополем із Дніпропетровщини. Наступний матч Поділля буде товариським. 8 квітня клуб планує зіграти з командою зі Старокостянтинова. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.